А це вже набагато цікавіше. Друзі, навіть не довелося мені копати. Знаєте чому? Я не знаю, яким чином вона... в якому я зараз в лісочку знаходжу, і в мене є перша класна знахідка. Так ви, друзі, ще послухайте якийсь сигнальчик. Доброго ранку, друзі. Ну чого, приїхав я у розвідку. Спочатку був на полі, думав, походимо сьогодні по чеках. На превеликий жаль, не вдалося нам походити. Тому що, друзі, ще не зібрали врожай. Абсолютно. Довелося мені заїхати сюди в ліс, щоб машина, в принципі, не нагрівалася. І будемо щось шукати. Хоча в мене чомусь така чуйка, що я сьогодні можу нічого не знайти. Але все одно, якщо ви бачите це відео, значить мені щось вдалося знайти. Якось так. Так що ми збираємося, переодягаємося і вирушаємо у пошук. А це вже набагато цікавіше. Друзі, навіть не довелося мені копати. Знаєте чому? Я не знаю, яким чином вона... Тут і на поверхності я краєчком ока побачив, так, де воно, зараз я вам покажу. Я вам кажу, дещо цікаве, ось, дивіться, який масивний. Яким чином він взагалі тут на поверхності був, я не розумію. Величезний, з вушком, зараз спробую, друзі, відмити та вам, звичайно, що покажу. Ну що ж, відмив я нашу знахідку, доволі такий симпатичний хрестик. Дивіться, немалесеньких розмірів, це ласенький. Яким чином він на поверхності був, я просто, друзі, не розумію. Як ми бачимо, ось тут йде якась молитва, матір Божа, і по боках ще хтось я не бачу. Ну, ось такий хрестичок. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Ой, друзі, насправді сказати, ходи в тій стороні, нічого там абсолютно немає, не розумію, я пішов тако попід краєчок і в ту сторону. Абсолютно нічого немає, де-не-де тільки гільзи трапляються. Також я був почав в тій стороні, зараз буду ось тут такого виходу з лісу, буду пробувати шукати. Тільки що копав цю яму, і дивіться, що мені випадає. Яка груба така масивна кераміка, не знаю якого періоду, тому що знаєте чому я не знаю, бо вона дуже груба, масивна, і здається, що вона нібито сіра. Але не в тому суть, я ж не кераміку купав, друзі, і вона взагалі не сигналить. Був у мене сигнальчик і попався в цій самій ямі ось такий симпатичний гудзичок. Напевно, скоріше за все, що простесенький. Ну, тим не менш, забираємо, цікаво. Цікаво. А ну, простесенький чи ні? Так, простесенький, ніяких малюнків, нічого не видно. Продовжуємо далі шукати. А ви послухайте, як зачепився. Це буває так. Одразу коло дерева. 92. Ну тут може бути мусор, але дивлячись на те, що я тільки що знайшов невеличкий шматок кераміки, може бути щось цікаве. Ха, цікаво. Щось викопав, друзі. Ви готові? Зараз буде солодкий момент розпаковки, а я вже знайшов, що це. Чисто візуально я вже знайшов, що це. Якийсь невеличкий шматочок чогось. Якоїсь бляшаночки. Ага. Ну нічого страшного, продовжуємо далі шукати. Не знаю, що тут відбувалося, але дивіться, два патрона в нас. Один від пістолета, наскільки я зрозумів. Ось такий малесенький. Можливо, ні, я в війні взагалі, друзі, не розуміюся. Два таких цілесеньких, наш мордяк забираю, пізніше викину. І ось вона, довгоочікувана монетка. Скоріше за все, що це у нас радянщина. Зараз поприскаю і подивлюся. Так, радянщина, люблю я такі монеточки, особливо, якщо вони в гарному стані. І знаєте, що це в нас? Друзі, це в нас 3 копійочки. 3 копійочки. А якого року я взагалі не бачу? То ще 1932, якщо не помиляюся. Ну, непогано. Забираємо радянщина. Нам потрібно, якщо чесно, якесь середньовіччя. Я його, в принципі, тут та шукаю. Приїжджаю я, друзі, вже на інакше місце. Точніше, цей самий ліс, але трошки в іншу частину лісу. Тому що там, де я ходив, там взагалі фактично немає сигнальчиків. Не розумію, чому. Даже гільзи і то дуже рідко трапляються. Бачите, в якому я зараз в лісочку знаходжу, і в мене є перша класна знахідка. Мені здається, що це в нас частина від браслета, на превеликий жаль, він гломатий. Зараз вам, друзі, краще покажу. Ви ще гляньте, малесенька частина браслета. На превеликий жаль, бачите, не все це ласеньке. А якого періоду, я, друзі, вам не можу підказати, тому що, тут і все перемішано. Тобто, тут і скіфи, тут і черніхівська культура, тут і Київська Русь. Можливо, це якесь середньовіччя, не знаю. Можливо, якась радянщина, але я вперше таке знаю. Розумієте, чи мені здалося, чи мені показалося, що це таке? Ви ще гляньте. Ні, не здалося, це хрест. Хрест, якісь квіти. І хрест доволі такий старий, я не знаю. Можливо, якийсь радянський.
Що тут відбувалося, Бог його знає. Я ж злякався, насправді, моторошна знахідка посеред лісу. Не кожного разу я таке знаходжу, абсолютно не кожного разу. Ну що ж, попалася мені ще одна монеточка, і це в нас що це? Так, 3 копійки, доволі в такому непоганому, друзі, стані. 1930 рік, і, до речі, в нас йде дощик. Можливо, дощик до срібла, хто його знає. Непогана монеточка. В гарному стані, до речі, в гарному. Ну що, забираємо та будемо крутитися. Дивіться, як воно виходить. Тут я знайшов одну монетку, і тут був у мене другий сигнал. Нічого такого особливого, правда ж? 15 копійочок після реформи 1962 рік. Ну нічого, рядова монетка. І був у мене ще один сигнальчик. І дивіться, друзі, оця монетка набагато приємніша. Ви бачили таку 15 копійочок? Я перший раз зустрічаю таку. Ну і інша сторона, гляньте лише. 1917-1967 рік. В принципі, можливо, і теж нічого такого особливого, але, друзі, приємно, тому що я знаходжу вперше. Ось таких дві монеточки на одному місці. Можливо, тут ще буде третя. Саме тут, і, друзі, був у мене сигнальчик, я думав, що це у нас фольга. Почав відмивати, дивіться, що це? Я вперше знаходжу таке, я не можу зрозуміти, що це таке. На срібло взагалі не схоже. Чому не схоже? Тому що ваги немає. Можливо, тому що вона тонесенька. Дивіться, не знаю, як вам краще показати. Що це таке? Бог його знає. Ну, не думаю, що це в нас корок. Щось це було. Ось так, забираємо. Цікаво. Ну що, хожу по таких пагорбах. Довелося трошки присісти, відпочити і заховати ще одну камеру. Тому що йде дощ, і я не хочу, щоб після дощу ця камера пішла пізніше гайтю. Ну, що я вам скажу, друзі. Сьогодні в нас радянщини, ну, дуже багато. Мені здається, що я взагалі побив рекорд по них. Продовжую далі шукати, хоча дощ дуже сильний і дуже потужний насправді. Ну що ж, друзі, не дурно я сьогодні намок, зовсім не дурно. Знаєте чому? Знайшов срібло. Спочатку подумав, що це в нас відкорка. Зараз обов'язково вам покажу, на жаль, ломати, але срібло. Бачите, потрібно вірити, дощ до срібла. Як не крути, але потрібно добре змокнути. Так ви, друзі, лише послухайте який сигнальчик. Це солодкий сигнальчик. А ось воно. Перстень. Я спочатку подумав, що ні. А тут у нас, друзі, і проба є. Дивіться. Не знаю, чи камера вам передасть, чи ні, але тут є проба. І воно, на превеликий жаль, гломати. На превеликий жаль. Але це срібло. Ще й величезне до того всього, масивне таке. Вау, оце супер. Це взагалі джекпот. Забираємо. Крутяк. Ну що ж, друзі, повним ходом ляє дощ, потрібно вибиратися з цього лісу, вистачає копати. На початку відеоролика я казав, друзі, я хочу просто походити, насолодитися моментом, хочу нашукати монети. І, в принципі, сказати, мені на сьогодні це вдалося. Кількістю монет я просто вражений. Звичайно, що без серйозно є одна буратосіна, але все одно без срібла, друзі, я не повертаюся. Хоча трохи змок, я взагалі не уявляю, я зараз маю виходити з лісу. Пізніше мені потрібно перейти через поле, яке знаходиться, яке посаджено соняшником. Як я його буду зараз переходити, я просто не знаю, бо я зараз весь буду повністю абсолютно мокрий. Ну що, не будемо говорити багато, давайте перейдемо до нашого результату. Так як я, друзі, наголошую, для мене сьогодні пошук був чисто по монетах. Хотів монетки нашукати і, в принципі, я скажу вам, що мені вдалося. Що нас вийшло з радянських монеточок? До речі, ось цих три. Це в нас до реформи йде. 3 копійки, 3 копійки і 15 копійочок. І ось, дивіться, який результат. В принципі, радянщина, я розумію, але я казав, я просто хочу насолодитися моментом, походити, пошукати. І, до речі, я ще був знайшов ось такого гудзика Орлянко, якого я вам взагалі, друзі, не показував. І, до речі, ще один шматочок знайшов від гудзика, майже коло попереднього гудзика. Це мав би бути набагато цікавіший. Ось такий, друзі, результат. І, до речі, що в мене вийшло ще по одній копійці радянських. Навіть Боратоса вдалося знайти, який він, в принципі, лисий. Ну і сама фаворитніша знахідка, друзі, це, напевно, скоріше за все. У нас ось таке срібло. До речі, 84-та проба. А ось ця знахідка, в мене здогадка чомусь така, що це може бути навіть ремінь на годинник. Або просто браслет. Можу помилятися, друзі. І ось така знахідка. Ось така бляшаночка. Цікаво, до речі. Ну що ж. А я буду завершувати свій коп і хочу кожному подякувати, що ви переглядали цей відеоролик. Буду вдячний, якщо ви підтримаєте лайком або дизлайком. Ну що, до наступної зустрічі і зустрінемося з вами або на полі, або в лісі. Ось так. Всім до побачення. Всім пока. Бережіть себе, друзі.